Сховайтесь в укриття у підвал, будь ласка. Ви наражайте себе, тому що тривога, сирена. Нащо ви нас так чіпаєте? Що ми вам зробили? Я вам навіть розкажу. Я білоруска. Я народилася в Білорусі. Це моя батьківщина. Я стидаюся цього. Я ніколи не могла допустити, що я буду ненавидити свою батьківщину. Я білоруска. Наполовину я білоруска. Я не можу зрозуміти, як це так може бути. Як?